приранок. Мене звати Хікаші Мацуї. Ми знаходимося з вами в МКФ. Ранкова експериментальна кухня в ранок на сніданок. Та 8+. Зараз на ваших очах я зламаю дерев'яний брусок. Сьогодні ми готуємо спайси. І нам для цього потрібен білий гриб, перець, морква. Тепер ми це все шинкуємо. Я нагадую, ми готуємо начинку для спайсів. Робити ми це будемо на сковородці вок. Включаємо сковородку, наливаємо туди олію. Бульк-бульк-бульк-бульк-бульк-бульк-бульк-бульк-бульк. Хвати, хвати олії, хвати, хвати. Стоп, стоп. Вок-вок. Ми трошки доливаємо соєвого соуса. Спайси! Для цього нам потрібен штука з рота. О, це рис! І отака штука. Це водорослі. Як це, блін, водорослі? Ага. Спайси готові! Начинка готова! Соєдиняємо! Тепер наші спайси ми викладаємо на тарілку. І тепер я роблю як дракон. Тепер ми це все поливаємо зверху у ноги. І завершу нашу композицію, як завжди. Кунжут! І як завжди, перед тим, як це скуштує імператор, спочатку скуштується справжній самурай. Я! Це краще, що я готував. Дуже вкусненько. Справжній самурай доїздив за собою і облежить тарелку.